Шановний пане президенте, Володимире Зеленський, шановні пані та панове, ваші високоповажності, хочу почати з заяви, яку я певний час тому мав честь викласти перед Верховною Радою України. Литва ніколи не визнає окупації Криму. Для кожного литовця дуже надзвичайно зрозуміло, що Крим – це невід'ємна частина незалежної України. Я маю надзвичайну приємність вітати всіх вас на першому саміті Кримської платформи. Я почуваюся тут як удома. Тут я серед моїх найближчих друзів, українців. Дуже приємно знати, що ми готові вирішувати ту тотальну несправедливість, спричинену окупацією Криму. Понад 7 років минуло з того часу, і з того часу українська територія залишається окупованою. Сьогодні ми сподіваємося на те, що в нас вийде тримати питання Криму серед переліку головних питань міжнародного порядку денного. Ми об'єднані уявленням про те, що права кримчан мають бути відновлені повністю у відповідності з міжнародним правом. Ми всі залишаємося відданими прихильниками української територіальної цілісності і суверенітету. Ми будемо працювати над посиленням санкцій і міжнародних зусиль до того часу, поки Україна не відновить свій суверенітет над територією Криму. Перед нами досі стоїть дуже багато труднощів і викликів. Ми розуміємо, що Росія продовжує окупацію Криму, систематично порушує права людини, кримчан і інших українських громадян. Але я вважаю, що дуже багато також залежатиме від подій, які відбуваються в внутрішній політиці України. Сьогодні вона впевнено рухається на шляху до євроатлантичної інтеграції, і Литва підтримує всі зусилля щодо посилення українських державних інституцій, посилення верховенства права і забезпечення справедливої конкуренції на ринку, в економіці. Це кроки, які необхідні для процвітання України. Я думаю, що вже скоро настане день, коли ви станете, це стане символом надії для людей, які стикаються з обмеженням їхніх прав, і це стане найкращим прикладом. Це питання дуже важливе, але все ж це лише частина ширшої картини, оскільки всьому демократичному світу потрібно стояти пліч-опліч у захисті фундаментальних цінностей. І зараз це вкрай необхідно, більше ніж будь-коли раніше. Нам потрібно працювати над збільшенням активізацією регіональної співпраці для того, щоб вирішити питання майбутнього, які стоять перед європейським континентом у найефективніший спосіб. Дякую вам.